велику кількість пацієнтів. Це і всі очікують, і ви очікуєте, і я, і всі, і реально знають. З кожним днем все більше і більше пацієнтів по Україні. Сьогодні рекорд. Дійде до 9-10 тисяч, це буде колапс точно. Тут хворий попадає і займає ліжко на 2-3 тижні. Відповідно, така завантаженість реанімаційних відділів є. Їх треба розгортати, реанімаційні відділи, на більшу кількість ліжок. У лікарні вже більше місяця. Більше місяця. В цьому відділенні другий тиждень. Дякувати Богу, і краще вже. Набагато краще, ніж було. Ви не могли дихати самостійно? Абсолютно. Просто виключалися. Ви знаходитеся до тижня часу на неінвазивній цевелі.